задержали сотрудники поліції. Мене затримали співробітники поліції у підозрі в тому, що автомобіль з несправжніми державними номерними знаками, що на автомобілі знаходиться спецсигнал, а саме поліцейська мігалка. Ось і в тому, що ми не діючі співробітники поліції. Все. Затриманий стояв на автошляху поблизу селища Полігон Вітовського району з автомобілем ЗАЗДЕУ із номерними знаками на синьому фоні та встановленими проблисковими маячками. Був шевронами та погонами лейтенанта поліції. Говорить, за тиждень прибуток склав 1000 гривень. Форму, погони, бронежилет та інше спорядження він придбав у спеціалізованому магазині Миколаєва. Форма обійшлась приблизно десь около... Форма обійшлась приблизно десь 2000 гривень, можливо, трохи більше. І спорядження автомобілів обійшлось з номерами, з проблисковим маячком десь біля 5000 гривень. Особисто я хотів служити в поліції, і ось, скажімо так, з хлопчачих спонукань вирішив втілити це в життя. Ось на даний час я не переслідував, першочергово не було першочергової задачі якогось легкого заробітку або збирання грошових коштів з водіїв і тому подібне. Якщо є факти, то ці факти якби будуть прикладені до справи, я вважаю, але зі свого боку скажу від себе та від людини, яка була в автівці, те, що ми не займалися, саме бандитизмом, шахраюванням в особливо великих розмірах. В салоні машини перебувало ще двоє невідомих. Представились військовослужбовцями Збройних сил України, які нібито допомагають нарядам поліції в області. Всіх причетних до цієї справи затримано. Було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 353 Кримінального кодексу України, а саме самовільне присвоєння владних повноважень, санкція якого передбачає покарання у виді позбавлення волі на срок до 3 років. На даний час проводиться досудове розслідування. Громадян, які постраждали від вказаних осіб, просимо звертатись до Вітовського відділення поліції за адресою міста Миколаїв, вулиця Новозацька, 10А, з відповідними заявами, після чого буде проведено досудове розслідування. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини.